Доброго вечора. Тренер руху Ян Кочан готовий відповідати на ваші запитання. Просимо. Panie trenerze, czy porażka w takich okolicznościach, no po rzucie karnym, nie wiem, czy pana zdaniem powinien być, czy nie, ale czy to jakoś szczególnie boli? Tak. Тут питання, co tam się w ogóle stało? Czy tam był rzut karny? Bo on najpierw pokazał na... Sędzia pokazał najpierw na rzut rożny. Тут таке запитання, чи дуже для вас болісна ця поразка після штрафного удару, чи там він насправді був, чи ні, яка ваша думка? Спочатку суддя показав на кутовий удар, а потім все-таки призначив штрафний. Так, очевидно, та поразка болі, болі мене, болі, болі півкаже в шатні. А був то найгорший можний сценарій в тому мечу. Dostać bramku w doliczonym czasie z rzutu karnego, który ja mogę to komentować len to, co mi powiedali piłkarze, że pierwsze pokazał sędzia na rzut rożny, a potem, kiedy zbadał krzew na twarzy piłkarze, tak ukazał na rzut karny. Także po dwóch, trzech minutach zmienić decyzję sędziego, to na to trzeba też odwagi. Це, звичайно ж, болючий для нас час, тому що і для мене, і для футболістів у роздягалці, тому що ми отримали гол під час додаткового часу із штрафного удару, і суддя дійсно спочатку призначив кутовий, а потім подивився на обличчя футболіста і призначив штрафний. Можна вопрос ще? Чи суддя пояснив футболістам, чому він змінив своє рішення? Ні, ще я сам зараз ще не розмовляв аж так з півкажми. Єдине то, що ми повідали, що перше показав на жут рожний, а потім змінив ту децизію. Але ще сам не мав можливість розмовляти з півкажми, яка там була дискусія між півкажми а сенджем. Ні, яка була дискусія між футболістами і суддею, я ще не знаю. Я тільки те бачив, що було, що спочатку був кутовий, а потім штрафний. Можна ли сказати, що ваша команда основну ставку робила на серію пенальті, тобто, щоб виграти лотерею? Тому що атак до того моменту, коли пропустили, практично не було. Дякую. Чи можна повідомити, що пана дружина ставляла на серію жутів карних, бо не видач було таких моцних атак перед брамком? Ні, проти так, я сам то говорив на конференції пресової вчора, що ми не хотіли грати на жуті карне. Мислю, що ми заграли дуже добрий меч тактично, що під час celého času až do toho žutu karného pre metalist praktične nemal metalist jednu šancu, ale jednu šancu. Čiže tá družina pracovala bardzo dobre v defenzíve a takú silnú ofenzívu, ako má metalist, nepustiť do jednej šance, to svedčí o veľkej sile tej družiny, o dobrej defenzíve. Je pravda to, že nám chýbalo trochu jakosti v ofenzíve, lepší kontraatak, ale myslím, že tá družina viacej bola dzisiaj skoncentrovaná na tú defenzívu a brakovalo nám trochu, ako som povedal, tej jakosti prechodovej do ofenzívy. Тут треба сказати, що ми грали все-таки не на серію пенальті, а все-таки на атаку орієнтувалися. Але для такої команди, як «Металіст», яка дуже сильно грає у нападі, ми забезпечили добрий захист, але все-таки, мабуть, потрібно було забезпечити і також більш інтенсивні атаки. Panie trenerze, Grzegorz Kuświk miał jeszcze w 116 bodajże minucie bardzo dobrą sytuację. Brakowało mu chyba już sił. Tam widzieliśmy, długo się grzał Efir, to chyba miała być zmiana, prawda? Nie było w planie zmiany Kuświka.
Тут було питання, що на 116-й хвилині у Кусвіка був дуже добрий шанс, але помітно, що йому забракло сил. Можливо, треба було замінити його ще під час матчу. Там сме už tých rezervových vyčerpali s tými hráčmi, ktorí tam boli. Museli sme tam robiť zmienu u brankáže, takže tam už na Efira nedošlo, aby byla zmiana za Kušvíka. Mal šancu 100% v tom doličaném čase na 1-1, ktorú nevykoristal. Ja mi nemyšľam, že v tej situácii mu zabraklo síl. To je situácia 1-1. Raz Viglonda lepie Pivkaš, ktorý udržal, a na druhej strane ten brankáš metalista. V tej situácii mal šťastie na svojej strane brankáš metalista. І тут дійсно ми мали можливість замінити Кусвіка на Ефіра, і я не вважаю все-таки, що йому забракло сили, а в тому поєдинку там були шанси один проти одного, чи футболіст, чи воротар, і тут переграв, звичайно ж, воротар металіста. В Есбергу нам в тих останніх секундах вийшла ситуація stáleho fragmentu hry, kedy sme dali bramku na 2-2, Džišaj sme mali tú samú možnosť, ale nevždy sa to udá, nevždy je taká šanca. Džišaj v tej rozhodujúcej chvíli zachránil bramkáš metalistu, takže niekedy to je aj o šťastí. І ще в останній момент ми також могли зрівняти рахунок, але не завжди це вдається, і воротар металіста захистив ворота. Возвращаясь опять-таки к ключевому эпизоду матча, могли бы вы сравнить своего голкипера с Шумахером, с Тони Шумахером, Гаменюка с Батистоном, и противопоставить французского арбитра Тони Шапрона с голландским арбитром Коргером. Чи можна було порівняти своєго брамкажа з Шумахером, Гуменюка з Батістом, а дійшішого Сенджіго з Сенджом Холендерським? Я вім, у котором поєдинку пан розмова, але мисля, що то був celkom iný faul od brankára Schumachera vtedy na Batistu. Ten pojedinek sa s tým nedá ani tam nie je žiadna ružnica, lebo tam v tom súboji Batistu so Schumacherom boli obidvaja, mali veľkú šípkosť a ten faul bol určite horší ako ten Žiše, takže tam nie je ružnica medzi tými faulami. Я знаю, про який матч ви говорите. Тоді дійсно Шумахер із Батістовою, і був тоді фол, але тоді фол був набагато гірший, ніж сьогодні, непорівняно гірший. Хочу ще запитати пана, бо ривал не був так багато сильний, як ще сподівалися, правда? Тен металіст не показав нічого великого в тих двох матчах, і хіба тим більше жаль, правда, тої шанси? Тут питання таке, що ви, мабуть, не відчули великої сили у металіста під час цих двох матчів, і, мабуть, тим більше вам шкода через програш. Я се згадам з панем, лен треба повідати, що ми, як зеспіл, як дружина, ми їх нічому не пустили. О том то свідчить о тій кваліті тієї дружини, що ту силу toho metalistu sme eliminovali dobrou defenzívou, dobrou taktickou hrou po celé dva meče. A sme oglądali veľa mečov z ukrajinskej ligy a vieme, koľko šancí má družina metalistu v mečach ligových a my sme ich praktične nepustili do ničeho. Džišaj vo gule, nemali tam nic, ale taká je spívka. Dísno команда «Металіст» сильна, ми спостерігали за її грою під час різних матчів в українській лізі, але ми протиставили добрий захист і контрнаступ, але, на жаль, нам не вдалося, це є футбол. Чи ви вже летите сьогодні, так як пан мовив, вчора, чи ще якось плани змінили, якщо ходить о вилот до Польщі?
Jeszcze raz nie rozumiem. Czy lecicie samolotem już tak, dzisiaj? Tak, tak, teraz tam jeszcze są dwaja piłkarzy na kontrolę dopingowej. Myślę, że se uda, aby to išlo za szybko, a lecimy do Gdańska. Tam prídu za nami dvaja piłkarzy, ktorí sú už v autokáže, ktorí prídu už na meč rovno do Gdaňska a tam očivište budeme musieť zrobiť nejaké zmiany, lebo po takom meču nikto nemôže odo mňa očakávať ani od tých piľkážov, že tam či už po tej mentálnej stránke alebo aj po tej fyzičnej mohli by dobre konkurovať Lechy Gdaňsk, takže tam budú zmiany a musíme ten týden dohrať čo najlepšie a potom tam bude červa v reprezentácii, takže tam nabereme zase nových síl. Očivište, ešte raz taká prehra bardzo bolí. Boli sme blízo toho, o čom sme nikdy ani nesnívali. V ruchu možno nikto o tom ani nesníval, že raz budeme v takejto situácii a бракувало, можна 5-6-7 минут, так же шкода того. Тут було питання, чи ви не змінили своїх планів щодо виліту, бо вчора йшлося про виліт літаком о 22:30. Тренер відповідає, що зараз футболісти на допінг-контролі і сподіваємося, що все пройде швидко і потім виліт до Гданська. Будуть, звичайно ж, у команді зміни, тому що не можна очікувати від футболістів, щоб вони у тому ж складі продовжували далі і з морально і з фізичного боку, і дійсно дуже болісно є ця поразка, бо нам не вистачило, ми були дуже близько, не вистачило, можливо, кільканадцяти хвилин. Чи є ще запитання?